У Туреччині 6 лютого о 13:24 за місцевим часом зафіксували новий землетрус. Це сталося в провінції Кахраман-Мараш, де відбувся попередній землетрус. За інформацією директорату із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, епіцентр землетрусу залягав на глибині 7 кілометрів. До початку нового землетрусу президент Туреччини повідомляв, що внаслідок природного катаклізму на південному сході Туреччини, який стався під ранок 6 лютого, загинуло 912 громадян, 5385 поранених, зруйновано 2818 будівель. Окрім того, у Сирії раніше повідомляли про 237 загиблих та 630 поранених.